Редакція «Драма з елементами комедії». Головний герой Юрій, молодий співробітник музею, вирушає в експедицію і стає свідком підпалу лісу. Він приносить фото підпалювачів до редакції місцевої газети і за збігом обставин лишається у ній працювати. У головній ролі – херсонський журналіст Дмитро Вагненко. Коли постійно існуєш в якомусь контексті, постійно занурений у нього, можливість винирнути або стати поруч і подивитись на це збоку, так, наче ти дивишся в акваріум, і дивишся на це, на все те, що проходить повз тебе кожного дня. Це такий зріз існування. Я думаю, це може бути цікавим глядачу. Редакція – другий повнометражний ігровий фільм, який Роман Бондарчук знімає на своїй малій батьківщині. Попередній «Вулкан» був знятий у Береславському районі. За нього режисера нагородили Шевченківською премією 3 роки тому. Я працював в газеті досить довгий час, і мені завжди подобалась ця романтика, коли ти можеш багато їздити, можеш жити життям інших людей, щось про них дізнаватися. І мені було цікаво це якось зібрати всі ці історії, весь цей досвід і зробити з цього якусь більшу історію, ну і розповісти про наші якісь місцеві особливості, місцеві пейзажі показати. Актори готуються до зйомки епізоду про те, як кандидат у депутати відкриває у селі газопровід. Але це все фейк, бо місцеві самі давно провели собі газ. На знімальному майданчику у селі Мікильському працюють близько 130 людей. Тут такий трошечки сатиричний сюжет на те, як відбуваються вибори в Україні, і що не всі кандидати справді чесно виконують свої обіцянки. От, але знов-таки, це також про вибір журналіста, про те, чи висвітлювати те, що замовив кандидату в депутати, газеті, там, в якості реклами, чи докопатися до прав. Алла Твердохліб вдруге знімається у кіно, говорить, з дитинства мріяла стати акторкою. На Береславщині в 2016 році знімали фільм «Вулкан». І нам дали невеличку мені епізодичну роль. Я виступала в ролі сільського голови, який проведжали в армії солдат. І це було, що мене вразило, режисер Роман, мій неблизний знайомий, але він дав повну творчість. От що хочете, ти говориш, що ти так скалися, що природньо виступили, і я навіть собі сподобалася. Стрічку фінансує Держкіно і донори, сказала Дар'я Аварченко. Знімальний процес триватиме до жовтня. Побачити фільм на широких екранах можна буде 2023 року. Анатон Григорій Шматко. Новини на Суспільному. Херсонщина.